Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо на дуже цікаву та актуальну тему нашого сьогодення та дізнаємось, чому астрологія є потужним інструментом сучасного світу. Допоможе в цьому нам наша гостя Ольга Ткаченко. Пані, радий вітати вас. Я також. Давайте почнемо з того, чому саме астрологія, так, як інструмент в роботі. Тому що в астрології прописано все наше життя, в натальній карті закладено і все видно одразу, бачно все наше життя. І це дуже вивільняє час на розуміння того, чому так все відбувається з нами. Тобто приходить клієнт, і я вже, дивлячись на його натальну карту, вже все бачу. А яким чином можна пропрацювати те, що тривожить от за допомогою астрології? Чином звичайним. Тобто є в астрології, дивіться, ви, до речі, стикалися з нею чи ні? Дивіться, я довгий час не вірив. Я був так, я скептично відносився до астрології, до нумерології. Але я скажу так, що рік тому в цій же студії в мене було інтерв'ю з нумерологом, правда. І от мені там зробили якийсь певний розклад. Ні, вже після ефіру, нам окремо, так. І я запримітив, вже коли пройшло, напевно, десь півроку, я запримітив те, що було мені розписано, от воно все відбувалося так. І після цього я почав трішечки вже більше довіряти. Тобто вам робили те, що буде, чи це те, що буде? Те, що буде. Так. Я за те допомагати клієнтам з питанням, чому так відбувається і що треба зробити, щоб вийти на інший результат, який вони хочуть. Тобто я не дуже люблю прогнозувати, тому що те, що з нами відбувається, воно змінюється кожного дня, кожну хвилину. Тобто сьогодні буде так, завтра буде так, в залежності від нашого мислення і від наших дій. Тобто до мене клієнти, і яким чином можна пропрацювати, я дивлюсь на натальну карту. Це база, яка закладена у кожної людині при народженні. Ось, і вона може змінюватися, ми можемо змінювати, це не фатально. Ось так і більш ніяк, ні. Тобто моя задача як астролога, як людину, до якої звернулися з певною проблемою, це допомогти вирішити і пропрацювати певні сфери, які хвилюють людину. І воно можна вирішити, можна змінювати гороскоп, можна все робити, аби було бажання у людини, аби вона щось робила і діяла. Для а того, не просто прийшла до мене і каже, ось я хочу ось так, так? Я хочу ось так, так. І я кажу, окей, ось так. Тобто я дивлюсь, тобто ви розумієте, гороскоп може відбуватися по двом сценаріям. По матеріальному сценарію, як живуть усі люди практично. Але якщо вони так живуть, то буде, ну, неймовірно боляче, тому що якщо ми з вами на землі, то це для пропрацювань, а тут без болю не обійтися. Але є і духовний сценарій розвитку. І це вже інша стадія саморозвитку, трансформації. І ось я на те людей направляю, щоб вони вийшли з цих болючих систем і могли радіти і жити в кайф. Чудово. Так. Ви сказали так, що ви допомагаєте пропрацьовувати якісь питання. Я даю відповіді, чому так з людиною відбувається, що нею маніпулює. Тому що нами маніпулюють планети, нами маніпулюють енергії, нами все маніпулює. І ми, без духовності ми не можемо опиратися цьому. А з якими запитами от зараз найчастіше звертаються клієнти? Зараз. Взагалі в мене жіноча аудиторія, звісно. Чоловіки, як і ви, скептично відносяться до цих інструментів. І тому вони не вірять. І жінки. З чим приходять жінки? Перше, це відносини, звісно. Відносини з чоловіками. Чому вони не вірять в астрологію? Ні. Чому в мене все так виходить? Я же така класна, я же така гарна, я же все роблю. Чому в мене не складається? Чи чому в мене сварки з чоловіком? Чи чому він на мені не одружується? Це також дуже так, да. І це саме перше. Далі вже йдуть відносини з дітьми. Це так. Після чоловіків це там десь Чоловіки на першому місці, так? Абсолютно на першому місці. Тобто не робота, не кар'єра, не діти. Для жінки
важливі відносини. Хай би що вона не казала, але для жінки дуже важливі відносини. Тобто вона, ну, кар'єра, вона вже реалізується, коли в неї все добре з особистим життям. Тобто чоловіки, потім діти, батьки, і другий, так, найголовніший момент, з яким до мене приходять, це пошук себе. Тобто ми, дуже багато людей не знають себе, хто я, що я. Тобто ми живемо всі у програмах, які на нас навіяло суспільство, батьки, всі, зокрема, і люди не знають, людина не знає, хто вона, і з цього в неї внутрішнє невдовольство життям. Ну і в цього, звісно, вона проявляється не по своїй природі, і вона нещаслива, і соответственно, і відносини в неї не складаються, гроші не вкладаються і так далі. Тобто ось два пункти – це пошук себе і відносини. Все. А вже далі, коли вони це все наладять, вони вже до мене приходять. А тоді вже, до речі, питання з грошима, з реалізацією якось вирішується саме собою. Тобто ти вже знаєш свої сильні сторони, ти вже знаєш, хто ти, що ти, і тобі вже легко знайти, чим би ти займалася. І ти вже починаєш займатися цим всім, пропрацювавши всі сфери астрології. Тобто це дуже цікаво. Так, чудово. Раніше ви сказала, так, що ви допомагаєте розібратися з тим, що відбувається в світі планет. Що зараз відбувається в світі планет? Ой, зараз дуже цікавий час. Я не знаю, знаєте ви, не знаєте. Ще зараз інтернет весь ліг затемненням. Я думаю, я не знаю, до вас дійшли чутки чи ні? Ні, так. Особисто ніхто особисто не передавав. Особисто до вас, так, не дійшли чутки. Ось я вам кажу. Зараз у нас у середу було місячне затемнення. Що таке місячне затемнення? Місяця не було. Воно затемнилось. І ось буде 2 жовтня сонячне затемнення, сонце затемниться. І зараз такий собі проміжок між одним і другим затемненням. Ну, його всі називають коридор затемнень, ну, я його називаю просто проміжок для кармічних пропрацювань. І цей проміжок ось до 2 жовтня, він закладують програми, які на нас будуть діяти 18 років. Тому дуже цікаво пропрацювати ці всі програми. І у кожної людини воно в різних сферах впливає. Тобто, зараз знак зодіаку риби. Тобто всі, хто знає свої натальні карти, можуть відкрити і подивитися, у якій сфері у них 12 знак риби. І ось по цій сфері, по цій осі, у них йде пропрацювання. Що нам потрібно? Нам потрібно пройти ці уроки по тій сфері, в якій знак зодіаку, і вже вийти на новий рівень, кармічний і так далі, і закласти на 18 років дуже класні сценарії. Можна це закласти? Тобто це можна зробити самому? Ну, звісно. Ну, це треба робити самому, я за вас це не зроблю. Ні, але а якщо я, ну, не розумію в цьому, але от хочу прийняти участь, мені треба звернутися до вас, ви мені все розкажете. Якщо ви знаєте свій точний час народження, астрологія – це точний час народження. Дуже багато людей не знають свого часу народження. І це, ну, але є така ректифікація, тобто якщо дуже сильно захотіти, ви можете також звернутися, я можу розрахувати, але це дуже об'ємна робота, ну, все робиться, тому що я служу для людини, для того, щоб вона заспокоїлась. Так, ну, якби для чого пройти? Для того, щоб зрозуміти, що нас чекає. Тому що люди дуже хвилюються, тому що вони не розуміють, вони хочуть щось контролювати своє життя, розумієте? Чому ж всіх, чому дуже актуальне те, що, а що мене чекає? Ну, я кажу, не треба, що мене чекає. Ти можеш кожного дня сіяти карму, те, що ти будеш створювати, і самі створювати своє життя, яке ти хочеш. Тобто ти можеш мене не запитувати, що мене чекає. Що ти хочеш, щоб тебе чекало, то тобі і буде, якщо ти будеш щось робити. А ось як це робити, як себе... Ну, тобто, дивіться, моє завдання, я не знаю, дуже непопулярне, тому що я хочу, щоб людина пізнала себе і зрозуміла, як їй проявлятися. Тобто, якщо вам до вподоби реалізовуватися ось тут, ви відчуваєте себе на своєму місці, ви щаслива людина, то дуже багато людей працюють і нещасливі, навіть гроші не перекривають ось цього внутрішнього невдоволення. І це дуже прискорбно, особливо для жінок. Тому що жінки, вони створюють сім'ї, завдяки ним створюються сім'ї, завдяки ним створюється цей тил, який, ось, завдяки ним все створюється. І
І, ну, я дуже хочу, щоб ми всі знали, про що ми і як. А відносини – це взагалі інша тема, яка я прям хочу, щоб всі жінки навчилися будувати відносини, тому що, ну, всі, ну, коли людина, взагалі людина не повинна бути одна, тому що ми всі, ну… Ми повинні бути всі разом. Ну, не всі разом. Мені дуже сподобалося, що ви сказали дуже така фраза, яка мені чомусь прям запам'яталась. Ви сказали, що всі хочуть навчитися керувати своїм життям. Так, контролювати, не керувати, контролювати. А чи можливо контролювати своє життя? Ну, як ми бачимо з нинішніх подій, що ми можемо контролювати? Ну, нічого. Ми можемо контролювати лише себе і свої дії, і своє ставлення до чогось. І ось коли кожна людина навчиться цьому, то, можливо, щось і зміниться. Щось і зміниться. Щось, можливо, і зміниться. Так, пані Ольга, і під кінець нашої розмови, якщо можна коротко, так, тому що час нашої програми, він, на жаль, обмежений, які поради ви дасте нашим телеглядачам? Я хочу, щоб кожна людина була осмислена, розуміла, що все, що з нею відбувається зараз і взагалі у житті відбувається, це все не чому, а для чого. Тобто все, що з нами зараз відбувається, це для нас вже, тому що по-іншому до нас вже не дійде. І ось коли кожна з нас, людина, ви, я і всі, хто нас дивиться, це зрозуміє і почне змінювати себе особисто, бо інших ти не зміниш, тільки себе. Ви бачите, скільки ми не можемо змінити себе, це дуже тяжко, це дуже, ну, важко. А ось свій взор направити на себе, і тоді може щось буде змінюватися і в країні, і взагалі в житті. Чудово. Мені здається, що краще закінчення нашої розмови слід було вигадувати. Я хочу щиро вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і за цю приємну розмову, і за те, що ми розібрали дуже таку цікаву і, от саме головне, що актуальну тему нашого сучасного світу, і, звичайно, за ці поради для наших глядачів. Щиро дякую. І вам дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми на тему, чому астрологія як інструмент для самопорозуміння та вирішення проблем. В гостях у нас була Ольга Ткаченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.